Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам, всі, хто дивиться мій канал, кому цікава тема сільгосптехніки, кому цікава тема, які є ціни на даний час в нашій ненці державі, кому цікава тема, де його все-таки купити, і кому цікава тема чесних обзорів і отзивів. Вітаю вас всіх на моєму каналі. Перед тим, як почну знімати відео по цінам на навіску, скажу наступне. Я не є працівником даної там фірми, площадки, магазину. У мене ще буде багато таких відео, де я буду знімати і запчастини, і там навісне, і трактора. Тобто не думайте, що я везде там працюю, я не є власником цього всього добра. Я просто звичайний покупець, який купив одного чудового дня Schiffing SF240, взяв до рук телефона і пішов це все діло знімати і розказувати вам. Тому що коли ми його шукали, то нам, мені просто це було вже набридло. Ніхто не каже реальну ціну. Дзвониш навіть в магазин, питаєшся, скажіть мені ціну, будь ласка. Магазин каже, ви приїдьте до нас, і ми вам скажемо, коли ми вас побачимо. А так ми вам нічого не скажемо, тому що от такі ми продавці. Отже, буду йти попід навісне це все обладнання, читати з листочка. Все, що буду читати, буду казати ціну в гривнях і в доларах, тут так і написано. А ви там вже собі орієнтуйтеся по ціні, де кому що як краще. Отже, погнали. Плуг китайський, 220-320. Ціна 3100 гривень, 3600 гривень. Плуг 220-225-225 ПП Україна, 5600-6700 гривнями. Плуг 325-325 ПП Україна, 7800-9500. Плуг 320-325 Польща, 10500-13 тисяч гривнями. Плуг 220-225-230 Польща, 7500-9511 тисяч гривнями. Причіп двохтонний, 33 тисячі гривень. Далі, борона, 1,3, 1,5, 1,7, Китай, 400, 440, 460, це вже в доларах. Далі йдуть косарки роторні. Роторні косарки 1,25, 1,35, 1,65, Польща, 930, 950, 950 доларів. Коса мототракторна, 200 доларів. Опискувач 200, 300, 400 літрів, 13200, 13700, 14 тисяч гривень. Оприскувач садовий 400 літрів, 38 тисяч гривень. Культиватор міжрядної обробки КМО 1,2, вон там вони стоять вдалечині зелені. Получається 1700 гривнями. Укучник трьохрядний 7 тисяч гривнями, культиватор двохметровий Польща 8 тисяч гривнями. Культиватор 1,6 з катком і без катка 8400 і 7400 гривнями відповідно. Граблі сонечко на 4 колеса коштують 8500 гривнями, а сонечко на 5 коліс коштує 9500 гривнями. Так, переходимо на наступний листочок. Читаємо. Грунтофрези. Грунтофреза 1,25 м 680 доларів. Ось вони, до речі, всі отакі червоненькі стоять. До речі, грунтофрези, кажуть, якісь пішли нової моделі і нової якості. Ось табличка. Ось так воно виглядає. Оце пішли нові грунтофрези. Оце вони всі в ряд, вони всі однакові. Да. Так, значить, грунтофрези. 1,25 м 680 доларів. Грунтофреза 1,40 м 780 доларів. Грунтофреза 1,60 м 830 доларів. Грунтофреза 220 – 1200 доларів. Після грунтофрез у нас йдуть картопли, саджалка Польща. Он стоїть зелененька возле червоненького шифінга. Її ціна картопли, саджалка Польща 12500 гривнями. Далі йде картопли, копалка Польща стоїть 20 тисяч гривень. Це ось такого махіна. Здоровенна. Розкидач Добрив 300 літрів коштує 7 тисяч гривень. Розкидач Добрив 500 літрів коштує 7200 гривнями. Борона 1,30 м, 1,50 м Польща 15 тисяч, 16 тисяч гривнями. Борона 1,82 м, 2,20 м Польща коштує 17, 18 і 25 тисяч гривнями.
Кардан 6х6 коштує 2500 гривень. Кардан 6х6 посилений 3000 рівно гривнями. Їжак. Вон, до речі, вони стоїть. Їх кучка там. Їжаки по 850 гривень за штуку. Культиватор пружини 1,5-1,8 Польща, відповідно 8000-9000 гривень. Дашок для джинма 220 доларів. Бачок для добрив. Так, бачок для добрив коштує 1800 гривень. Картоплекопалка тракторна, я так розумію, китайська, коштує 400 доларів. Культиватор мототракторний 5 лап 3500 гривень. Культиватор мототракторний пружинний коштує 3800 гривень. Причіп мототракторний на 1 тонну коштує 16 тисяч гривень. Картоплесаджалка мото коштує 6300 гривень. Грунтофреза Virax 1,40 1,60 2,10 коштує 30, 31 і 32 тисячі гривнями. Далі. Грузи для задніх коліс Джинма стоять 80 доларів. Грузи для задніх коліс Донфенга 240-244 коштують 160 доларів. Копалка тракторна КТН-1-60 коштує 14500 гривень. Копалка мототракторна. Ось так. Оце я вам прочитав ціни. Кому потрібне навісне і він не знає, скільки воно коштує, де його дешевше взяти, то от вам, будь ласка, ціни. А ви далі орієнтуйтеся, де, що і по якій ціні вам краще брати. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал, не забуваємо коментувати, тому що в коментарях рождається істина і правда, за яку ми з вами всі боремося. Всім щастя, радості, удачі і всім до побачення.